Ворог увечері напередодні знову вдарив по Харкову. Про це повідомив очільник Харківської обласної військової адміністрації Олег Синіговов. Керованою авіабомбою окупанти поцілили по відкритій території. Між приватними будинками пошкоджено будівлі та автомобілі. Підготовка безпекової угоди між Україною та США, також ситуація на Покровському напрямку Донеччини. Саме цим питанням наразі приділяється найбільше уваги. Про це в своєму відеозверненні повідомив президент України Володимир Зеленський. На Покровському напрямку щодня триває найбільша кількість боїв. Питання забезпечення наших воїнів достатньою кількістю зброї – пріоритеті. Лише за вчора більше 40 атак. Сьогодні на цей час вже більше 20. Кожен наш воїн, хто саме там знищує ворога, кожен наш солдат і командир, які роблять все, щоб втримати наші позиції, допомогти воїнам на позиціях поруч. Усім вам особлива вдячність. Росія могла втратити два багатоцільових винищувачів Су-57. Про це заявив представник головного управління розвідки Андрій Юсов. Остаточну інформацію уточнюють. Також є дані про значні втрати та поранених серед особового складу окупантів. Нагадаю, раніше з'явилися дані про те, що ГУР вперше в історії вразило багатоцільовий російський винищувач Су-57 на території аеродрому Ахтубінськ в Астраханській області. Ці винищувачі ворог використовує для обстрілів української цивільної інфраструктури. Еммануель Макрон розпустив французький парламент. Президент Франції зважився на цей крок після результатів виборів до Європарламенту, які засвідчили повний провал його партії. Як показують екзит-поли, партія Макрона «Відродження» отримає другий, найнижчий результат на виборах до Європарламенту за всю історію партій, що входять до французького уряду – лише 15,2%. Натомість французька ультраправа партія «Національне об'єднання проросійського політика» Марін Лепен, яку очолює 28-річний Джордан Барделло, отримує вдвічі більше голосів французьких виборців – 31,5%. Еммануель Макрон звернувся до французів з відеозверненням. Президент зазначив, що такий результат цих виборів не хороший для партій, які захищають Європу, та заявив, що розпускає національні збори і призначає дострокові парламентські вибори на 30 червня і 7 липня. Я вирішив повернути вам вибір вашого парламентського майбутнього. Це рішення серйозне, важке, але перш за все це акт довіри. Я почув ваше повідомлення і не залишу його без відповіді. Соціал-демократична партія Німеччини, яку очолює Олаф Шольц, теж поступається праворадикалам на виборах в Європарламент. Згідно з прогнозом німецького мовника Арт, на виборах до Європарламенту в Німеччині із суттєвим відривом перемагає опозиційний блок ХДС-ХСС. Вона набирає 29,5%, а ось ультраправа та проросійська альтернатива для Німеччини обходить соціал-демократів і набирає 16,5%. Партія чинного бундесканцлера здобула прихильність 14% виборців. Нагадаємо, з 6 по 9 червня по всьому Європейському Союзі тривали вибори до Європарламенту. Національні партії змагалися за підтримку своїх громадян, щоб потрапити в новий склад Європарламенту. За даними екзит-полів, перемогу здобула Європейська народна партія, до якої належить очільниця Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Ця політична сила у Європі вважається прихильною до України та формуватиме коаліцію. Партія матиме 180 мандатів із 720. Міністр у військовому кабміні Ізраїлю, голова центристської партії «Державний табір» Бен Ганц заявив про вихід своєї партії з уряду та запропонував прем'єр-міністру Беньяміну Нетаньяху домовитися про дату дострокових виборів. Бенні Ганц є опозиційним політиком до партії «Лікуд», яку очолює Нетаньяху, і увійшов до військового кабінету тільки через напад Хамас на Ізраїль 7 жовтня. Бенні Ганц пригрозив виходом своєї партії з надзвичайного уряду ще місяць тому, коли закликав чинного прем'єра викласти новий план війни проти Хамасу. Ганц останнім часом критикував Нетаньяху за введення військової операції та заявив, що ця війна
триватиме роками для Ізраїлю. Рішення Ганца поки не становить безпосередньої небезпеки для уряду Нетаньягу, бо його партія «Державний табір» не входила до коаліції прем'єр-міністра, яка зберігає більшість у Кнесеті. Однак сам Нетаньягу 8 червня закликав Ганца залишитися у військовому кабінеті, заявивши, що настав час єдності, а не розколу. Це не просте рішення, але держава Ізраїль заслуговує на справжню перемогу. Перемога – це повернення всіх заручників, це справжня єдність. Перемога – це зміна порядку національних пріоритетів. Питна вода лише за розкладом. Технічної немає взагалі. У таких умовах нині живуть селища поблизу зруйнованої Каховської греблі. Яких заходів вживають місцеві, аби підтримувати свої і будинки, і господарства, дізнавалася наша кореспондентка Єва Миронова. Олена з 5 дітьми та чоловіком евакуювалася з прифронтового Оріхова. Тут оселилися і налагодили життя. Втім, після знищення росіянами Каховського водосховища селище потерпає від нестачі води. Питна лише за розкладом, а технічної немає зовсім. Ну, немає. Часто бувають, відключають вода, ржава. Ну, ми її не п'ємо. Я діткам цю воду не даю пити. Ми просто, навіть постиратися невозможно діткам. Не помить посуду, куча посуди, я не можу помити її. Ми купляємо зараз воду, щоб помити посуду і поїсти, зготовити. Щонайменше 10 селищ, розташованих біля колишнього Каховського водосховища, нині виживають в таких умовах. В тому році була вода, поки водосховище там, виходить, відійшло, і спади були ще в заливах, оставалися. Сьогодні вони повністю висохли. І в нас із 12, тільки Балабину, Кушума, Катеринівка, насосних станцій для поливу поливної води, вони не працюють, тому що нереально туди підвести воду. Через відсутність технічної води занепадає і господарство. Деякі жителі селища, аби вберегти городину, поливають її питною водою. Перець пов'яв, те пов'яло, ну а що я зроблю? Тому що нема полива. Ну тут річкового у хазяїна полива немає, як включають. Ми просто садимо, що буде, то й буде. У нас зараз вода на вагу золота. От, те, що ми намагаємося виростити на городі, воно все гине. Потрошку то поливаємо, щоб щось виростити. Угу. Поливав відрами. Ну, потрошку під кожен кустик, щоб спасти рослинки. А деякі збирають дощову воду або качають насосами з власних майже змілілих колодязів. Поливати питною водою – це не дуже такий розумний вихід ситуації. З нами прийнято рішення брати воду з колодязя, там 9-метровий колодязь. Також в нас є більше 200 квадратів покрівлі, яка збирає всю воду і гоне її в басейн. Ось з басейна вже йде насос, який йде подачу води на полив, на всю цю зрошувальну систему. Крім того, використання в такий спосіб питної води впливає на тиск у трубах. Це призводить до постійних аварій. 7 тисяч дворів, із них як мінімум 2 тисячі поливають. Сотка труба, яка покладена в 65-му році, вона не справляється з тим тиском, з тим напором, який воно повинно давати. Якщо тільки вони збільшують трошки більше, моментально йдуть пориви. Нині у Кошугумській громаді мешкає понад 18 тисяч людей. Фахівці водоканалу вже почали розвозити питну воду по будинках та встановлювати спеціальні модулі з водою. Втім, застерігають, що її використання для поливу городів може призвести до повної відсутності питної води. Єва Миронова, Олександр Олійник, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини». Чверть житла внаслідок війни зруйновано у Великоолександрівській громаді на Херсонщині. Після того, як селище деокупували, туди повернулися вже 70% мешканців. Нині вони активно відновлюють своє житло, зокрема, завдяки державній програмі «Євідновлення». В одному з селищ громади, Великій Олександрівці, побувала наша кореспондентка Лілія Кочерга. Ігор мешкає в домі на двох господарів. Вночі 2 листопада росіяни поцілили туди ракетою. С-300 повністю зруйнувала частину будинку, що належала його сусідам. Сам чоловік у цей момент був удома. Каже, дивом урятувався. Уламки пролетіли над його головою.
проведена була технічна експертиза саме цього будинку, то наша половина пішла на її відновлення, їхня попала під третю категорію. Тобто не підлягає відновленню. Або треба заново будувати, або дадуть людям сертифікат на покупку житла. Щоб відновити своє житло, Ігор скористався програмою допомоги від держави. Збитки оцінили в 280 тисяч гривень. Цього вистачило на вікна, двері, стелю та підлогу. Також господар полагодив покрівлю, комунікації та зробив утеплення. Завдяки саме потужній, ми хочемо подякувати підтримки державної програми відновлення. Ми зараз можемо нормально проживати в своїй оселі. Найбільше пошкоджень від російських обстрілів зазнав центр Великої Олександрівки. Перепало і будинку пані Надії. Це наш будинок після пошкодження в вересні місяці. Шифер відсутній. Чотири шифери не було повністю розбиті. Шифер поз'їжджав. Нині жінка закінчує ремонт. Вклала власні заощадження і скористалася державною підтримкою. Гроші, каже, надійшли за 3 тижні після оформлення заявки на її відновлення. Отут на стінки також були пошкодження від осколків, летіло все. А коли гараж прилетіло сусіда, довітіша повала, то у нас у дворі 6 відер я виносила землі, шифера всього. В туалеті був прильот там теж. Коротше, все, ми в центрі, над нами летіло, в усі сторони, і туди, і туди. Я 4 місяці, більше я не витримала, я виїхала. У дворі пані Валентини пошкоджено одразу 2 будинки. В одному живуть вони з чоловіком, в іншому – свекруха. Через руйнування всі вони мусили виїхати. Ну, коли приїхали ми сюди, вже вернулися, то трошечки зробили ми ремонт такий косметичний, як змогли, двері забили, як змогли, зробили ремонт і залишилися тут жити, трошечки щось робити. Ну, набагато грошей своїх не вистачило, тому що ми пенсіонери. Ну, а потім прийшла допомога. Без сліз не можу говорити, бо дуже вдячна за цю допомогу, бо ми б самі на нашу пенсію чи на наші можливості, ми просто б цього не могли зробити. Понад 16 тисяч людей мешкали у Великоолександрівській громаді до Великої війни. На момент деокупації восени 22-го тут лишалося менше 3 тисяч людей. Решта потроху повертається до своїх домівок. Я вважаю великим досягненням вже є те, що 70% членів громади вже повернулися додому. І сьогодні вони активно відновлюють свої житлові будинки. У нас надійшло на комісію по пошкодженому майну 1025 заяв. На сьогодні в обробітку знаходяться лише 30, а на всі останні заяви зроблені вже чек-листи, і сума компенсації склала по цим чек-листам 122 мільйони. Окрім пошкодженого житла, у громаді є й знищене повністю. По знищеному майну у нас діє місцева програма, яка надає можливість населенню отримати компенсацію за проведення технічного звіту. Попередньо у громаді постраждала 1/4 домівок. Крім того, ворожі снаряди знищили 1/2 освітніх закладів, будинки культури та творчості, приміщення Нацполіції, казначейства. Таке становище, кажуть у військовій адміністрації у низці громад Херсонщини. На Херсонщині внаслідок обстрілів постійних і агресії російської з 22-го року пошкоджено або зруйновано 29 тисяч будівель, споруд, з них 26 – це приватний сектор, цивільні будинки, та 1150 – це багатоповерхівки. 1/4 пошкодженого житла – попередня статистика, каже місцева влада. Точна цифра буде відома, коли люди повернуться і звернуться з заявами на відновлення. Лілія Кочерга, Григорій Зуб, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».